О 8:30 ранку біля селищної ради зібрались жителі сіл, які користуються послугами Білоцерківського пункту невідкладної медичної допомоги. До них із роз'ясненнями вийшли голова Комишзорянської територіальної громади Ігор Гнатуша і головний лікар первинної медико-санітарної допомоги громади Євген Зема. Пояснили, кошти на невідкладну медичну допомогу державою не передбачені. Їх бракує навіть на зарплатню працівників первинної ланки. Все, що ми заробили, ми повинні потратити хоча б на зарплати. Все, що стосується медикаментів, бензину, комунальних послуг, це все селищна рада має право і вона не відмовляється від своїх цих нам платити. Коли виростає мінімальна заробітна плата до 6 тисяч гривень, у мене стає вопрос нехватки, катастрофічної нехватки коштів для оцих всіх коштів, що дає національна служба тільки для своїх медичних працівників. 6 тисяч я покрию тільки той штат робітників, який в мене знаходиться в амбулаторіях і ФАПах. Пункт невідкладної медичної допомоги, ну не покриваю я його. Та не може такого бути, щоб у нас стали самостійні і немає грошей. Ви такі умні всі. Так якщо ми тобі не давалися, іди одна. Ми проживемо без тебе. Ви один чоловік не представляєте. Ви от нас получаєте гроші, ми налогоплатівщики. Ми б тобі платимо, не ти нам платиш. Платити наші бабки ділить. Голова громади, будуть йому ставити зарплату. Тобто йому раніше зарплата була там около 30 тисяч, цей раз йому зарплату будуть піднімати з усіма вичитами і учетами, вона буде становити 48 тисяч 320 гривень. А ще є у нас 4 старости, яких тут я ні одного не бачу. Голова, секретар, буде нам обходитися з новими прийняттями 1 мільйон вод і плюс ще 800 тисяч на 4 старости. Я думаю, якщо там чуть-чуть хоча б чи на пів ставки їм поставить, я думаю, знайдуться і гроші, і зразу механізм знайдеться. Пункт невідкладної медичної допомоги працює при Білоцерківському ФАПі з 1990 року. З 2017-го його роботу фінансує Комишзорянська об'єднана територіальна громада. Сьогодні 6 його співробітників, 3 фельдшери і 3 водіїв обслуговують жителів 4 сіл у вечірній та нічний час. Протягом 30 років врятували багато життів, кажуть селяни. У мене був такий випадок, коли в мене схватило серце. І визивали скору помощь із Куйбишева. І якби не наші медсестри, я б вже не розговорював. Визовів у нас вистачає. Праздники, свята, ми працюємо сутками. 4 села обслужуємо. Які? Благовіщенка, Білоцерківка, Ланцево, Черешневе. Скільки у вас машин? Одна. Таврія. Одна Таврія, допотопна старенька Таврія. Посадовці порадили селянам користуватися послугами швидкої медичної допомоги з Більмака. Ми від районного центру знаходимося 23 кілометри. В наш час, коли така хвороба, там машини завжди зайняті, люди працюють, возять хворих і в Токмак, і в Боріхів, і в Маріуполь, і в Запоріжжя. От, машин на місці немає, люди там зайняті. До нас немає, вони вовремя не виїдуть. Зараз перед керівництвом громади стоїть завдання зберегти штат медичних працівників первинної ланки за рахунок так званого стимулюючого дофінансування з місцевого бюджету, розповів голова громади Ігор Гнатуша. Це 1,5 мільйона гривень. На утримання невідкладної меддопомоги необхідний ще 1 мільйон. І цих коштів у стимулюючому фонді немає. Сама невідкладна допомога, як у нас їх всього лише 4 в області приблизно. Ніде вони її взагалі немає. Обслуговує ночі скрізь скора державна. В ходах медичної реформи вона не передбачена, сама ця невідкладна допомога. І фінансування її не передбачено, на превеликий жаль, з держави і з місцевого бюджету також. Мінімальна заробітна плата підвищиться з 1 січня. Капітальна ставка, та яка надається, вона зросте лише на 70 гривень, 650 на 720. Вона не покриває видатки нашої первинної медицини. І або ви оптимізуєтесь, держава так і каже, ми вам даємо лікаря і до нього оплачуємо одну медичну сестру. Все інше ви або скорочуєте, або ви знаходите інші варіанти їх утримання.
У Білоцерківському пункті невідкладної медичної допомоги у денний час працюватимуть ще 4 співробітники – 3 медсестри і 1 водій, повідомив Ігор Гнатуша. Одна з медсестер виходитиме у другу зміну, щоб надавати послуги населенню до 20-ї години. У нічний час працюватиме швидка допомога. Для збереження штату медичних працівників керівництво громади шукатиме юридичні можливості, пообіцяв Ігор Гнатуша. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.